Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І коротко про головні теми випуску. 113 військовослужбовців склали клятву морського піхотинця. 228 порушень швидкісного режиму за два тижні зафіксували миколаївські труками. Єврейське свято Лах Баомер відзначили в Миколаєві. Сьогодні, в День морської піхоти України, військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти склали клятву морського піхотинця. Усього 113 людей. На територію військової частини А2802 журналістів не пускають. Там військові шикуються та перевіряють наявність особового складу. О 9.00 10 підрозділів шикуються біля пам'ятного знаку загиблим морським піхотинцям. Головні убори, зняти! Хвилина мовчання. Військовослужбовці стають на одне коліно, аби скласти клятву морського піхотинця. Сумлінно виконувати свій військовий обов'язок, бути вірним спадкоємцям доблесті та честі відважних воїнів морських піхотинців. Клянусь! Клянусь! Стати командиром підрозділів, вручити берет морського піхотинця. Берет кольору морської хвилі отримав 21-річний Назарій Недоступ з Дніпропетровської області. Про кар'єру військового мріяв з 18 років. Тому що вони мужні, відважні, завжди готові до захищати Україну в будь-яких умовах. І це просто лучші хлопці, самі кращі. Перед складанням клятви морські піхотинці мали відслужити 6 місяців. Вони проходять певні етапи підготовки, це психологічна смуга перешкод, це відбір шляхом відбору фізичної підготовки, а також теоретичні заліки і приведення до клятви саме в День морського піхотинця. Це є останній етап, заключний, після якого військовослужбовці вже одягають берет. Серед тих, хто сьогодні отримав берет, 52-річний Сергій Устименко. Розповідає, служити в морській піхоті – його свідомий вибір. Цей день дуже важливий для мене. Свій час я служив ще в радянській армії, потім був звільнений в запас. І зараз в країні тяжкий стан, і я вирішив продовжувати свою місію по захисту вітчизни. Сергія Устименка підтримує дружина Галина Устименко. Я вийшла заміж за курсанта, була на його першій присязі. Але сьогодні такий день, я не могла не підтримати його. У мене видався такий вільний сьогодні день. І я навіть не думала, пішла, не вагалась і пішла його підтримати. Далі проходження служби у лавах морської піхоти відповідно до умов контракту. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 16 травня на тактичному полі 36-ї окремої бригади морської піхоти 130 військовослужбовців долали смугу перешкод дистанцією 7,5 кілометрів на 8 різних локаціях. Традиційно військовослужбовці долають її перед складанням клятви морпіха та врученням беретів морського піхотинця. На дистанцію приходять 10 груп, а по 10-12 людей в кожній. За останні два тижні з появою двох додаткових приладів «Трукам» на території Миколаївської області зафіксували 228 порушень швидкісного режиму. Як на місці заміру працюють патрульні поліцейські і чи є результати «Трукамів» доказом у суді, дізнавались наші журналісти. За дві години роботи патрульні поліцейські у Корабельному районі за допомогою одного «Трукаму» зафіксували 12 порушень швидкісного режиму. Порушують водії часто, тому що ще не привикли. Пристрій
повірений, перевірки всі необхідні пройшов, тому працюємо на даний момент у корабельному районі від, по проспекту Богоявленському від Широкобальського моста до Жуківського кільця. Стоять відповідні знаки, що ми контролюємо дану швидкість. Автомобілі стоять з ввімкненими проблисковими маячками, тому ми стоїмо без порушень, намагаємось, звичайно, більш превентивно працювати. Постанова про накладання штрафу виноситься у випадку перевищення швидкості на 20 км за годину. Дмитро Алійніков живе неподалік та щодня їздить проспектом Богоявленським. Каже, чекав на появу трукамів. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Дуже багато розвелось лихачів, які швидко їздять, порушують правила і створюють аварійні ситуації. За словами юристки Ольги Савицької, до чинного законодавства були внесені доповнення, аби притягувати до адміністративної відповідальності за результатами вимірів трукамів. Притягувати до адміністративної відповідальності за правопорушення, які зафіксовані за допомогою автоматичної фіксації, можливо лише за 7 правопорушень. Ну, наприклад, це перевищення швидкості, проїзд на забороняючий знак світлофору, там невірне паркування, проїзд по пішохідній частині вулиці. Чіткий перечень визначено, 7 правопорушень. І 21 грудня 2017 року до Кодексу України про адміністративне правопорушення було доповнення статтею 14 зі значком 2, відповідно до якої передбачена відповідальність за визначене коло правопорушень, за яке можливо встановлювати відповідальність на підставі саме фіксації цих правопорушень за допомогою автоматичних пристроїв. Нагадаємо, на Миколаївщині використовується 4 пристрої для фіксації швидкості трукам. Один прилад трукам використовується, це на автодорозі між Миколаєвом та Коблево на даному відрізку, там де є знаки відповідні, які попереджують. Інший трукам, ще один трукам працює на в'їзді в Миколаєві, на в'їзді, а також на виїзді з Миколаєва, тобто ще два труками. І один працює в місті, на даний момент проспект Богоявленський. Попереджуємо, що кількість місць буде збільшена в залежності від того проблеми, яка у нас існує, де порушується швидкісний режим. Найближчим часом це буде вже проспект Центральний. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 13 травня цього року на території Миколаєва з'явились дві нові ділянки, на яких контролюватиметься швидкісний режим, а саме Київське шосе, в'їзд та виїзд з міста та проспект Богоявленський. У Миколаївській міській раді обговорили дві програми, спрямовані на скорочення чисельності безпритульних собак. Жодна з них поки не є офіційно затвердженою. ВСВВ. Саме так назвали свою програму члени громадської організації «Зоозахисна організація «Фенікс». Абревіатура означає «Відлов, стерилізація, вакцинація, випуск». Голова організації Олена Бардан говорить, ключовий фактор – стерилізація. Чому саме стерилізація є важливою? Тому що для того, щоб досягти максимально швидкого зменшення росту тварин на вулицях нашого міста, потрібно принаймні зупинити кількість тих тварин, які вже є зараз, для того, щоб тварини не розмножувалися, для того, щоб тварини просто не створювали зграї на вулицях, те, що ми бачимо, на превеликий жаль, зараз. За словами директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського, стерилізація не є гарантією безпеки містян. Ціль нашої програми – це безпека і комфорт громадян міста. Я думаю, що дуже мало громадян міста асоціюють безпеку і комфорт з наявністю безпритульних тварин на вулицях міста. Особливо собак. Напади собак стали вже масовими. Статистика за минулий рік, за цей рік, вона жахлива статистика. Директорка Львівського комунального підприємства ЛЕВ Оксана Кошак розповіла про досвід Львову в регулюванні чисельності безпритульних собак. За офіційним підрахунком, станом на травень їх у місті 405. У нас під час дії нашої програми на третину зменшилась кількість тварин на вулицях. Тобто кожного року 500 тварин
отримують нові родини, їх забирають з вулиці і їх перелаштовують. Тобто кількість тварин зменшується. І я можу сказати, що наша програма вже довела свою ефективність і в інших містах України. Кривий Ріг за 2 роки дії програми на 2000 зменшив кількість тварин. Тобто потрібно просто щоденно важко працювати над тими цілями, які місто перед собою ставить. Це скорочення чисельності. Я вважаю, що гуманними методами це є найбільш правильний шлях. Поки не буде затверджено жодної з нових програм, популяція тварин і кількість нападів на людей збільшуватиметься, говорить кінолог Олександр Воєводін. Єстественна популяризація і вона швидше, ніж стерилізація. Да, можна казати, що треба вкинути сотні мільйонів грошей і одночасно всіх відловити, простерилізувати і випустити. Ну добре, во-первых, коштів нема. І від цього вони не стають злобніші, агресивніші, і вони кусаються. Хоч стерилізовані, хоч не стерилізовані. Ці стаї вже не домашні тварини, як їх називають, собака, домашня тварина. Ні, це зграї, стаї диких животних. У кожного своя територія, іде боротьба за виживання, за їжу, за відновлення свого потомства. Обидві програми незабаром розглянуть на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич говорить, є вірогідність створення альтернативної програми регуляції чисельності безпритульних тварин. Я думаю, що після сьогоднішнього круглого столу департамент ЖКХ може б запропонувати, не знаю, там, третю якусь програму. Вона, звичайно, буде, знаєте, як не можна бути гарним і тим, і тим. Будеш поганий і тим, і тим. Правильно? Ви можете запропонувати третю програму, яка буде включати в себе і те, і інше, може збільшувати термін перебування цієї тварини, може збільшувати там змінювати термін питання, яке стосується визначення допуску цієї тварини назад, там або обов'язково їх взяття волонтерами на поруки цих тварин і так далі. Тобто я прошу вас відпрацювати це питання. І ми можемо внести це питання також на голосування. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні створений організаційний комітет, завдання якого – підготувати заходи до святкування Дня міста. Про це сказав мер Миколаєва Олександр Сінкевич. Що городяни та гості побачать під час святкування, розповів начальник міського управління культури Юрій Любаров. Усі заходи відбудуться за рахунок бюджету міської ради та підприємців міста. Суму, яку планують витратити, поки що не називають. Сьогодні мною буде підписано розпорядження, в якому буде створено організаційний комітет, який буде займатися питаннями всіми організаційними, правовими, фінансовими, креативними. Святкування буде весь тиждень, починаючи з понеділка і до неділі, але найбільш знакові заходи пройдуть у п'ятницю 13 вересня, у суботу та у неділю. Вперше ми намагаємось провести такий карнавал, парад-карнавал. Бували в нашому місті паради, були паради комунальної техніки, якщо пам'ятаєте, були різні види. А у цьому році намагаємось залучити до цього кожного городянина. Нагадаємо, у другі вихідні вересня Миколаїв святкуватиме день народження. Цього року місту виповнюється 230 років. Виборчий процес щодо дострокових парламентських перегонів розпочинається завтра. Про це повідомила голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук. Водночас, за її словами, строки та порядок проведення державних закупівель значно перевищують термін, що лишився до парламентських виборів. І на думку Тетяни Сліпачук, парламентарі мають ухвалити зміни до закону про публічні закупівлі, які б окремо регламентували закупівлі саме під час виборчого процесу.
Ми зробимо окрему інформацію на сайті Центральної виборчої комісії для того, щоб ви могли побачити, зрозуміти і прокоментувати, якщо це необхідно. Стосовно саме застосування тендерних процедур відповідно до закону про публічні закупівлі в рамках виборчого процесу. Чому це неможливо, чому воно і в яких питаннях не співпадає ні зі строками, ні з повноваженнями, ні з тим, яким чином виділяються і опрацьовуються грошові кошти. Парад вулицею Соборною під національну єврейську музику відбувся у Миколаєві. Так, сьогодні миколаївські євреї відзначають День єдності та радості – Лаг Баомер. Миколаївська єврейська громада відзначає це свято 21 рік поспіль. О 17:30 від обласного будинку культури колона із 250 людей рушила вулицею Соборною. Супроводжував колону оркестр головного управління Національної поліції у Миколаївській області. За правопорядком слідкували працівники поліції. Шолом Готліб, головний раввін Миколаєва, говорить, що свято Лаг Баомер – це свято єдності єврейського народу. Найважливіший момент в цей день – це те, коли ми збираємо дітей разом, єдність. І ми йдемо з ними разом центральною вулицею і відзначаємо саме цей день. На параді діти тримають різні плакати. Плакати з малюнками єврейських свят, єврейських заповідей, всіх тих єврейських предметів, які висловлюють єдність тих заповідей, які ми знаємо за нашою традицією. Виконання цих заповідей приносить благо світу, благо громади і благо людям, які це виконують. 14-річна Софія Цмоканик прийшла на парад з друзями. Говорить, 9 років поспіль приходить на святкування Лаг Баомера у Миколаєві. Це свято на честь великого праведника Рабі Шимона Бар-Йохая, який, на жаль, помер в цей день, але він сказав не сумувати, а святкувати, радіти, танцювати у цей день. Яков Райхель сьогодні на захід прийшов сам. Говорить, що це свято для дітей. Так як я являюсь батьком і дідусем моїх дітей, які це свято празднують в Ізраїлі, я праздную його тут. Усі інші роки я праздную, тому що я знаю, що це релігійне свято, а так як я дуже часто буваю у синагогі, то я рахую, що це я зобов'язаний це робити. За словами Олексія Цепко, начальника сектору реагування патрульної поліції, порушень під час проведення заходу зафіксовано не було. Вікторія Андрушків, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Приємного вам вечора та на добраніч.